Феро. Усміх на світанку. Якийсь Рауль Фолеро перебував у шпиталі для прокажених на одному з островів Тихого океану. Там панували відчай, огида, жах, лють. Всюди повно калік, живих мерців. Втім, був серед цих понищених людських тіл і спустошених душ один прокажений досить похилого віку, який мав надзвичайно ясні і усміхнені очі. Він терпів тілесний біль, як і його нещасні товариші, але виявляв свою любов до життя, поборюючи відчай і дбайливо ставлячись до інших. Зацікавлений цим справжнім чудом життя у такому пеклі, Фолеро хотів зрозуміти, що могло давати таку наснагу до життя знищеному прокаженому старцеві. Лікар непомітно спостерігав за ним і виявив, що кожного дня перед світанком старець ішов до залізної сітки, що обгороджувала шпиталь, сідав на тому самому місці і чекав. Ні, не на велич і красу світанку на океані, ані на сонце. Чекав, аж поки з другого боку огорожі не з'являлася жінка, така ж старенька, як і він, з обличчям, прикритим тоненькими зморшками, з очима, що світилися добротою. Жінка нічого не говорила, тільки мовчки і стримано всміхалася. Але від того усміху прокажений яснів на лиці і також відповідав усміхом. Мовчазна розмова тримала тільки кільканадцять секунд, і старий знову плентався до свого місця в шпиталі. І так щодня. Немов щоденне причастя. Прокажений, накормлений і підкрімлений тим усміхом, міг жити ним і зносити нові муки аж до нової зустрічі. Коли Фолеро спитав старого, хто та жінка, він відповів: «Моя дружина. Перш ніж я прийшов сюди, вона таємно лікувала мене, як могла. Один чаклун дав їй якусь мазь, і вона щодня намазувала мені обличчя, крім маленької частини, щоб могти там мене цілувати. Але все даремно. Тоді привела мене сюди, але не покинула. І коли я щодня бачу її, то знаю, що ще живу. Мені ще хочеться жити тільки для неї. Напевно, сьогодні вранці хтось усміхнувся до тебе, хоч ти й не зважив на це. Напевно, нині хтось чекає на твій усміх. Якщо увійдеш у храм і прислухаєшся до тиші, то почуєш, що Бог перший приймає тебе з усміхом».